Ситуацію на фронті, про кадри у нашому війську та про мобілізацію, звісно, будемо говорити з Іваном Тимочком, військовослужбовцем та головою ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Передусім, поговоримо про ситуацію на Харківщині. За словами головкома Сирського, окупанти розширили лінію зіткнення на 70 кілометрів, намагаються прорватися у тил сил оборони. Розкажіть, будь ласка, якщо можна детальніше, з вашої точки зору, оперативно-тактичний задум росіян який? Оперативно-тактичний задум було зрозуміло, вони намагалися переміститися, і намагаються переміститися на територію України для того, щоб створити перше плацдарм на території України за межами кордону, для того, щоб убезпечити в їхньому розумінні, власне, їхні прифронтові населені пункти від роботи диверсійно-розвідувальних наших груп. Вони дуже бояться, що добровольчий корпус може в будь-який момент провести повторно, власне, свої військові операції на цих напрямках. Окрім того, стояло у росіян завдання на оперативному рівні змусити нас задіяти стратегічні резерви на цей напрямок. Вони намагалися вивчити наші спроможності, можливість, хронологічну можливість переміщення резервів, з яким озброєнням, які типи, види боєкомплекту у нас є в наших резервів. Ну і також зрозуміло, що вони намагалися це підсилити інформаційною кампанією і з метою дискредитації нашого що командування, що уряду. Ну і окрім цього, також розрахунок у них був на те, що це відволіче увагу, скажімо, від того ж самого Лиману-Купінського напрямку. Наші війська, чи, зокрема, наше підсилення, що вони змусять нас, скажімо, з прифронтових ліній забирати резерви чи перекидати додаткові сили. Станом на сьогодні ситуація перейшла в таку сторону, що вже, по суті, вони знімають свої резерви з інших напрямків, зокрема, з Куп'янського, для того, щоб підсилити ті підрозділи, які знаходяться на півночі Харківщини, в районі Липці, Волчанська. Там бої дійсно відбуваються активні досить. Ми знаємо, що ворог після того, коли були знищені перші їхні бронегрупи на території Росії, зараз намагається додатково підсилити ті наступальні ряди піхоти, які вони задіюють додатковими засобами бронетехніки. Ну і окрім того, що дуже серйозно, вони максимально намагаються завдавати авіаційних ударів, зокрема по Волчанську. І це те, що ми спостерігаємо крайні дні. Знову ж, ворогу вдалося там просунутися на незначну відстань. Я для порівняння кажу, що от ту глибину, яку вони пройшли наших територій за вже п'ятий день, по великому рахунку людина пішим ходом проходить за 2 години максимум. Тобто ми розуміємо, що якихось значних просувань для армії, війська російського абсолютно немає, але на тій самій лінії боєздійснення та інтенсивність боїв надзвичайно висока і серйозна. Також тут варто всім розуміти, що ворог і надалі намагатиметься в інформаційному просторі поширювати паніку, буде намагатися тиснути на, власне, на емоції українського суспільства. Ну і так виглядає, що, можливо, в оперативному рівні росіяни сподівалися, що вони зможуть зайти на якусь глибину території України для того, щоб підтягнути свою артилерію, щоб додатково підсилювати російські повітряні сили чи російську авіацію для додаткових ударів по Харкову. На даному етапі підтягнути артилерію на таку відстань на північному напрямку їм точно не вдалося і найближчим часом точно не вдасться. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, чи вдасться їм обійти Вовчанськ? Вони цей маневр намагаються зробити? Обхід флангів – це тактика росіян, вона зрозуміла. І воно би могло бути ефективним, скажімо, в перші буквально години такого наступу, коли піхотні підрозділи просочуються через нашу лінію, першу лінію оборони,
оскільки, ну, знову ж, це ніколи перша лінія не виглядає якоюсь такою суцільною. Розрахунок міг бути на це, щоб обійти з флангів, закріпитися до підтягнення основних сил. Тепер, коли їхній задум зрозуміло, коли на тактичному і на оперативному рівні вже задіяні і наші резерви, і ресурс, і там також є артилерія, і вже теж не таємниця, що вже і авіація українська працює в тому напрямку. Тож казати, що вони зараз цих атак без залучення прямих лінійних підрозділів, що їм вдасться обійти місто з флангів, на даному етапі це не відповідає дійсності однозначно. Пане Іване, Часів Яр, от спікер 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил Роман Гасько в ефірі марафону заявив, що битва за місто зараз на піковому рівні. За його словами, ворог намагається змінити тактику, аби вибити сили оборони. А як ви оцінюєте ситуацію навколо міста? Взагалі зараз російська армія вся на піку своїх можливостей. Тобто вони все, що могли задіяти боєздатного, підготовленого, укомплектованого з усієї російської армії, вони, власне, задіяли на східному і на південному напрямку на лініях фронту. Часів Яр, звичайно, для них цей напрямок один з пріоритетних, оскільки я вже не буду говорити про політичну складову, який зацікавлений Путін, особливо зараз на межі переговорчих процесів на міжнародній арені, там з питань власне того форуму, що організовує Україна. Акцент важливий в цьому напрямку важливий край, оскільки це північно-східний напрямок, який росіяни розраховували використати для того, щоб охопити Донецьку область, оскільки все-таки дійсно у них плани були, щоб Часів Яр використати як один з додаткових плацдармів в сторону Краматорська, Слов'янська, Константинівки. Зокрема, другий такий охват Кліщів, який вони розраховували зробити, це в районі Авдіївки, в напрямку Вугледар, Курахове, Покровськ. Задуми зрозумілі, звичайно, що ворог намагався провести такі військові операції чи масштабувати їх до моменту поступлення зброї союзників нам. І те, що ми зараз спостерігаємо в їхніх діях, це все-таки намагання максимально втримати російські війська на наступальному піку до моменту заходу дійсно вкрай необхідного нам в необхідній кількості додаткового озброєння, повторюсь, додаткового, бо дійсно все-таки збройні сили базово тільки зброї мали. Пане Іване, на жаль, у нас часу обмаль, тому я вам дуже дякую за коротку розмову, але дуже дякую вам. Це Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам, бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. До зустрічі. До зустрічі. На все добре.